Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкт «Політика.UA». Гостя нашої студії – голова комітету у закордонних справах Ганна Гопко. Ганна Миколаївна, я вас вітаю. Доброго дня. Вже сьогодні у стінах парламенту на базі комітету паливно-енергетичного комплексу відбудеться круглий стіл. Його тема – українська та регіональна енергобезпека. Знаємо, що вже давно так практикується. Є така практика, коли два комітети, очолюваний вами та паливно-енергетичного комплексу, проводять такі обговорення. Сьогодні ви також братимете участь. Яким буде ваш посил по цій темі? Протидія Північному потоку-2 – це одне з завдань взагалі для уряду, президента і Верховної Ради України. Чому? Тому що Північний потік-2 в обхід України несе, можна сказати, таку екзистенційну загрозу для нас і так само багато геополітичних ризиків, зокрема для самого Європейського Союзу, оскільки не буде диверсифікації. Тому одне з наших завдань, використовуючи можливості, зокрема, експертів, міжнародників, які будуть на цьому круглому столі, Едвард Чоу, потім буде представник з Литви Андріус Кубіліус, як колишній двічі прем'єр-міністр Литви, а зараз депутат литовського Сеймасу. Ми будемо і один з ініціаторів європейського інвестиційного плану підтримки України, так званого плану Маршала. Також будуть експерти Сполучених Штатів Америки. Тому наше одне завдання – скоординувати зусилля для того, щоб посилити тиск, зокрема, на Кремль санкційний, а на Європейський Союз, щоб вони ефективніше використовували антимонопольне законодавство, третій енергопакет і фактично не підігрували «Газпрому». Я завжди кажу, що новими джевелінами в протидії, в стримуванні Кремля, які були б для України важливими отримати від Сполучених Штатів Америки, а не просто заяви, що «Північний потік-2» поганий, насправді це нові санкції проти компаній, особливо тих, які беруть в будівництві Північного потоку-2 участь безпосередньо, європейських компаній. Тому ми хочемо в такий спосіб так само підняти питання нових санкцій, їх імплементація відповідно до закону, який ще в 2017 році був ухвалений в США. І так само для нас є питання говорити про енергетичні реформи всередині країни. Є одним з топ-пріоритетів, парламент двічі не спромігся, і уряд, не було політичної волі, відкрити базу реєстрів споживачів природного газу. Для того, щоб ми знали справжню потребу, кількість спожитого газу населенням, громадянами і компаніями, підприємствами. І щоб ми чітко розуміли, яка кількість субсидій, і не було розкрадання газу. Тому є, крім внутрішніх якихось важливих реформ енергетичних, прозорість газодобувних компаній, теж важливість ухвалення цього закону. І є міжнародне питання від енергетичної безпеки, від того, щоб тиснути на Кремль, щоб вони дозволили газ з Казахстану, Туркменістану, Азербайджану, який теж може буде доходити до Європи. І від таких питань, як корупція, зокрема, в країнах ЄС, бо Північний потік – це крім експорту газу, це ще експорт корупції в ЄС. І ми бачимо на прикладі одного з енергетичних олігархів проросійського пана Фірташа, коли Сполучені Штати Америки не можуть домогтися екстрадиції Фірташа в Сполучені Штати Америки, тому що австрійська влада, суди роблять все, щоб цього не відбулося. Пані Ганно, а заявлений так званий механізм фіксації гарантій для України у разі будівництва Північного потоку-2, він сьогодні напрацьовується, розглядається, чи Україна остаточно відкидає таку ідею? Очевидно, у нас зараз є така принципова позиція, що єдиною гарантією для України може бути лише недопущення Північного потоку-2, щоб його не було. Бо ми бачили вже, чого вартують гарантії Кремля. На прикладі початку російської агресії в 2014 році, коли ні жодні договори, зокрема договір про дружбу, співробітництво, партнерство з Росією, ні Будапештський меморандум. Тобто Росія всупереч міжнародному праву, нашим двостороннім угодам, все порушила і вчинила акт збройної військової агресії проти України. Окупувала частину території тимчасово. Тому довіряти чи вірити, особливо після спроб «Газпрому», пригадуєте, як вони нас навіть на початку весни, березні, шантажували, коли всі українці зменшували там споживання домогазу, для того, щоб підтримати, коли тиск і навантаження були менші. Такий шантаж не пройшов, і тому були й до того шантажі в 2009 роках. Тому ми чітко розуміємо, що якщо не буде, як це є останні понад 50 років, газ транзитом, ми транзитна держава, ми
проходить через Україну в Європу, тоді навіть мотивація багатьох країн-членів Європейського Союзу і надалі продовжувати санкції проти Кремля, підтримувати Україну буде зменшуватись. Тому що дуже багато європейців прагматично підходять. Їм потрібна стабільність в Україні, оскільки ми є надійним, перевіреним транзитером російського газу до Європи. Пані Ганно, ну і щодо завдань на цю осінь загалом, не лише енергетичних. На початку тижня реанімаційний пакет реформ провів форум, де представники як влади, бізнесу, так і громадськості узгодили своє бачення пріоритетів на цю осінь. От такими спільними зусиллями, на вашу думку, результат можна позитивний забезпечити? Насправді дуже важливо, що на базі реанімаційного пакету реформ, як на платформі, відбувається обговорення пріоритетів. Тому що дуже багато напрямків, куди потрібні там ухвалення законів, імплементація від органів виконавчої влади. І ми чітко можемо обговорити, що є дійсно важливим, зважаючи на ситуацію в країні, нові виклики, загрози і так далі. Ми почули пріоритети від спікера парламенту, зокрема, які стосуються оновлення складу ЦВК, і ми сподіваємося, що вже наступного тижня парламент зможе знайти компроміс і вже більше не буде відкладати це важливе питання, і ми матимемо новий склад ЦВК. Це дуже важливо, зважаючи, зокрема, на одне з останніх рішень ЦВК, коли вони фактично заблокували проведення виборів в об'єднаних територіальних громадах і поставили реформу децентралізації під загрозу. Пані Ганно, в цьому питанні головний результат, байдуже за яким сценарієм оновлюватиметься ЦВК, бо різні називаються формули. Формули різні. Ви знаєте, мені здається, що треба шукати як найкращого варіанту. Але в даному випадку той склад, який вже зараз, він є нелегітимним. І дуже багато рішень, вони не відповідають державницьким інтересам. Тобто під якесь політичне замовлення ми бачимо дуже часто. Тому, очевидно, треба оновлювати склад ЦВК і шукати компроміс. Плюс обговорення про виборчу реформу. Поправки розглядаються, їх понад 4300. Складний процес, але є певні наміри, зокрема спікера, в жовтні почати розгляд в другому читанні виборчого кодексу. І в такий спосіб таки розставити акценти. Ще, якщо ми проаналізуємо ситуацію в парламенті, з таких пріоритетів, які були, зокрема, на минулому тижні, це внесення змін до Конституції для того, щоб заякорити там наш євроатлантичний напрям розвитку і членство, перспективи членства в ЄС і в НАТО. Теж, можливо, в першому читанні будуть розглянути ці зміни до Конституції. Я сподіваюся, що ми вже нарешті зафіксуємо і слава Україні, щоб все було в Збройних силах України. Як вітання, в другому читанні буде підготовлений законопроект, щоб ці питання завершити і перейти до плюси. Сподіваємося, що вже буде подано, як обіцяно урядом, до 15 вересня проєкт бюджету. От. І в комітетах буде можливість почати перший аналіз для того, щоб зробити бюджет виваженим, я б сказала. Чи вдасться це в рамках вже передвиборчої кампанії? Я думаю, що якраз дуже багато мажоритарників зацікавлені в бюджеті, і завжди бюджет є такою точкою мобілізації, коли всі приходять в сесійний зал, тому що є певні виділення на округи і так далі. Тут важлива прозорість самого процесу підготовки бюджету, щоб там були відображені ті пріоритети, щоб там не було надмірного популізму чи перегибів під якісь конкретні лобістські інтереси. І це питання до аналітичного середовища, до різних представників областей, регіонів, об'єднаних територіальних громад, щоб там зафіксувати ті важливі речі. Але очевидним є, в залежності від того, чи вдасться досягнути результатів з місією МВФ, і тоді ми вже будемо розуміти стабільність і гривні, і подальший розвиток, тому що ми чітко, на жаль, досі залежимо від зовнішнього кредитування, від траншу МВФ. І хотілося б, звісно, щоб показники росту ВВП були не 2,3%, а 5-7%. Було більше інвестицій. І останні приклади заходу сюди в Україну і інвесторів в агросекторі, і відкриття Ікеї, і H&M, багатьох інших. Але хотілося б також, щоб українська індустрія працювала, створювались робочі місця.
Пані Ганно, повертаючись до фіксації геополітичного курсу України на рівні Конституції України, ви висловилися за якорити. Скажіть, чи вірите ви в те, що на рівні Конституції можна зафіксувати незмінність цього курсу у разі приходу до влади будь-якого політика з іншими поглядами? Ну, є приклад балтійських країн, зокрема Литви, які так само в своїй Конституції на випадок реваншу прописували. Так? Прописували. Тобто це такий досвід наших, можна сказати, сусідів. От близьких нам за духом, які теж проходили непрості процеси трансформації після того, як розвалився Радянський Союз. Тому, але моя позиція, що крім того, щоб це в Конституції, хоча теж не хочеться в кожен раз в Конституції прописувати якісь зовнішньополітичні вектори і так далі. Тому має бути додатковим, якщо ми хочемо насправді наблизитися до членства, зокрема в НАТО, треба відповідати тим вимогам, критеріям, стандартам. І зараз це вже важливо, внутрішні перетворення. Власне, так, і зараз дуже важливо для парламенту сфокусуватися на імплементації закону про національну безпеку. Готується пакет законодавчих ініціатив, це законопроект з реформи Служби безпеки України, про розвідку, парламентський комітет з нагляду за спецслужбами, прозорість закупівель в оборонному секторі. Це все якраз і допоможе Україні стати ближче до стандартів НАТО. І тут хотілося відразу сказати, що внутрішні реформи мають сприяти тому, що одного дня НАТО відчинить двері, і ми побачили на останньому саміті в Брюсселі, коли запрошено ще одну країну приєднатися до, ну, готувати документи на вступ. Це позитивний, з однієї сторони, сигнал. Але нам треба фокусуватися на тому, щоб була політична стабільність, був економічний розвиток, і реформування сектору безпеки і оборони продовжувалося. І найголовніше, ми повинні теж розуміти, що для НАТО Україна в перспективі стане сильним партнером, посилить якраз альянс, зважаючи на те, що українська армія стала однією з найпотужніших в Європі, на європейському континенті. Ми витрачаємо понад 5% вимушено, звісно, через російську агресію, але це вже такий приклад реального внеску на підтримку армії, на захист нашої територіальної цілісності. Це більше, ніж жоден із діючих нинішніх членів альянсу. І є унікальний досвід протидії кіберзагрозам. І нам треба ще зараз потужно говорити про те, що в Україні президентські парламентські вибори, будуть спроби зі сторони Росії втручатися через кібератаки, особливо на об'єкти критичної інфраструктури, енергетика, банківський сектор. І тут можливість якраз мобілізувати підтримку наших західних партнерів – Канада, США, Британія, Франція, Німеччина – для того, щоб разом з ними випрацювати через підготовку тренінгів фахівців і в Центральну виборчій комісії, якщо ми оновимо склад, і з представниками таке міжсекторальне партнерство, над чим так само ми в комітеті працюємо, для того, щоб захистити вибори України від спроб втручання іноземної держави і захистити результати. Пані Ганно, ну і кілька слів хотілося б почути від вас стосовно зовнішніх викликів, але вже безпекових. Ситуація в Азовському морі, анонс виборів у самопроголошених республіках. Цього тижня Україну має відвідати спецпредставник Сполучених Штатів Америки Курт Волкер. Експерти говорять, що цей формат, він вже давно зайшов у глухий кут, але ми чуємо від Сполучених Штатів, зокрема, і занепокоєні останніми подіями в Азовському морі. Чи варто очікувати на реакцію? Дуже добре, що у Курта Волкера буде зустріч зі спікером, також з лідерами фракцій і груп, де будуть обговорюватися питання, крім реформ, безпекової ситуації на Сході, невиконання Росії своїх зобов'язань, і також питання Азовського моря. Ми вже сприяли візиту, зокрема, представника Держдепартаменту в Генічеськ, Стрілкове, Щасливцеве, для того, щоб можна було оцінити ситуацію. Зараз проговорюємо із послами країн Великої Сімки, тут в Києві, щоб вони так само здійснили візит. Демонстрація присутності там на місці і заклик міжнародної спільноти теж протидіяти планам Кремля, використати Азовське море через мілітаризацію, через блокаду економічну, зокрема портів Бердянськ-Маріуполь, сприяти соціальному невдоволенню, зростанню проросійських настроїв через і токсичну російську пропаганду. Тобто ми чітко розуміємо, як Кремль буде використовувати погіршення безпекової ситуації Азовського моря, щоб потім, можливо, торгуватися чи по ситуації на Донбасі, чи інші театри. Ми бачимо непросту ситуацію так само на Закарпатті і заяви абсолютно неконструктивні, недобросусідські Угорщини з різними такими претензіями територіальними щодо автономії
національних меншин угорців на Закарпатті. Тобто ми бачимо, що в Кремля є такі дві стратегічні цілі. Перше, дестабілізувати Україну, сценарій хаосу напередодні виборів через втручання, через своїх маріонеток, які будуть брати участь в виборі, через різні диверсійні акти всередині країни. І друге, це підривати довіру до України в світі пропагандою, про те, що тут в нас нічого не виходить, одна корупція, щоб ми втрачали підтримку західної спільноти, зокрема, тиск на Росію через санкції, інші економічні інструменти. Тому нам треба якраз і 2018-2019 роки втримати державність, нам треба працювати злагоджено і розуміти, де національні інтереси, бо буде дуже багато спроб, майже як сторіччя української революції. І зараз дуже добре, що за державні кошти є зараз українські фільми, які говорять про історію, зокрема, фільм «Щоденник Симона Петлюри». Хотілося бачити більше українського кіно, де ми перемагали, щоб все-таки посилювати, бо фільм про Петлюру – це більше фільм як урок відповідно до контексту нинішніх подій, російської агресії, складнощів влади, які між собою, позиції, які між собою там борються, часто забуваючи про державу. Це дуже хороші паралелі, але все одно хочеться, щоб покоління виростало на тих переможних уроках історії, для того, щоб ми могли зрозуміти, насправді, хто ми такі. Після декомунізації, після того, як ми збільшили кількість пісень українських в ефірах радіостанцій завдяки збільшенню квот, це було рішення парламенту, зараз ми боремося за надання Україні автокефалії «Томос». І тут ми бачимо, що на всіх цих напрямках, де Україна виборює справжню свою незалежність, енергетичну, інформаційну, ідентичність, Росія намагається скрізь, і от те, що ви, повертаючись до вашого питання і про ситуацію на Донбасі, вибори проводити, перед тим референдуми постійно. Це дуже класна кремлівська гібридна тактика. Замість того, щоб говорити про важливі речі, як припинення обстрілів, виведення російських військ, звільнення українських громадян, що робить Кремль? Або будь-які подразники. Вони роблять або вихід із СЦКК, і тоді весь світ, німці, французи, нормандська четвірка просять Росію повернутися туди. Хоча це не настільки важливе питання. Зараз вбивство Захарченка. Що робить Кремль? Починає звинувачувати, що це зробила Україна, і вже займає позицію, що ми не зацікавлені, ми не можемо брати участь в нормандському форматі для того, щоб проговорювати. Зараз вони вже замість того, щоб фокусуватися на якихось важливих питаннях імплементації безпекової частини Мінська, що вони роблять? Вони говорять про вибори в порушення всього. Тому я думаю, що Захід чітко розуміє цю імітацію, неготовність Кремля до результатів президентських і, напевно, парламентських виборів в Україні забезпечити хоч якийсь прогрес на Сході, бо вони думають вже домовлятися з якимось кандидатами, які готові говорити про позаблоковість України. А це дуже небезпечно. І використовуючи проросійські медіа, які діють в Україні. Я часто кажу, що ті кремлівські медіа, які зараз наші правоохоронні органи чомусь і Нацрада з питань телебачення дозволяють їм надалі вести, це ті самі російські танки, але які обстрілюють мізки людей своєю пропагандою, викривленням реальності, нав'язуванням хибних підходів. І тому це так само одне з питань національної безпеки і вже в інформаційній площині. Пані Ганно, на жаль, маємо завершувати. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Ганна Гопко, голова комітету у закордонних справах, була гостею ефіру на парламентському. Дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.